Сьогодні відбувається зустріч в університеті імені Каразіна студентства, молоді, представників громадськості Харківщини з питань визначення України через депутатський корпус, через підписання закону України про зовнішньополітичний курс напрямок на НАТО. Зібралося студентство, зібралась громадськість для того, щоб розвінчати міфи, які звучать зі сторони країни-агресора Росії про цей Північно-Атлантичний альянс. Безпекове питання – це актуальне питання для кожної країни. Найважливіше питання для того, щоб забезпечити мир на своїй території. Для Харківської області це надзвичайно важливо і актуально, тому що ми сьогодні є форпостом європейського миру у світі. І сьогоднішня лекція в тому числі надає можливість зрозуміти, що таке НАТО, що таке його стандарти, для чого воно застосовується. Адже це не переформатизація, це укріплення. Можливості щодо укріплення своєї обороноздатності повинна мати кожна держава, повинен мати кожен громадянин. Запропоновані лекції студентам Харківщини для того, щоб більш детально ознайомитися із реальною картиною, для чого НАТО потрібно кожній з держав. Надзвичайно важливо, щоб Україна великими темпами переходила на стандарти Північно-Атлантичного, Євроатлантичного альянсу, для того, щоб отримати план, заявку на вступ до членства НАТО, до того безпекового союзу, який дасть можливість консолідувати всі військові потенціали країн, які вже війшли в цей безпековий союз, для того, щоб захистити суверенітет і незалежність України. Росія вже вбила 12 тисяч українських громадян для того, щоб не дати нашій державі право власного вибору, куди рухатися, як жити, як існувати, які свободи і які можливості розвивати в Україні. Тому ми в односторонньому порядку переходимо на стандарти НАТО і хочемо з суспільством провести дуже серйозний діалог з роз'яснення і розвінчання тих міфів, які є особливо на східних територіях. І дуже важливо, що така зустріч відбувається на Харківщині, адже Харків знаходиться в 40-кілометровій зоні від кордону з Російською Федерацією. Я думаю, що населення Харківщини з розумінням підійде до питань, які будуть розглядатися сьогодні. Анексія Криму та початок війни на Донбасі. Перші військові жертви на українській землі з часів нацистської окупації. Сотні тисяч біженців, тисячі загиблих, втрачені домівки, зруйновані підприємства, знищені школи та лікарні. Україна залишилась сам на сам з агресором номер один – Росією, тому що раніше не використала свій історичний шанс по вступу до Північно-Атлантичного альянсу, хоча й мало таку можливість. Дуже важливим аспектом є і проведення національних, багатонаціональних навчань в форматі альянсу, що надають можливості добути нам сумісності з нашими партнерами. Бой загробніше, тому що нові навики, нова тактика, нові люди, которые по-новому объясняют и рассказывают, как правильно это все делать. То бишь, с этого я взял очень много, также мое отделение. Это сближает наши страны, повышает уровень доверия между военнослужащими разных стран мира и стабилизирует безопасность и обстановку в Черноморском регионе. Поэтому для нас это очень важно. Мы можем найти новых друзей, поделиться с кем-то опытом и сблизить наши страны, построить между ними мосты дружбы. Два роки тому я проводив гарні навчання. Пройшли гарно, серйозні, але переважно рутинні. Атмосфера дуже змінилася з минулого року і знову цього року. І українці зробили серйозний ривок підготовці. Члени НАТО захищені звичайними та ядерними силами стримування альянсу, що дає право розраховувати на ядерну парасольку країнам, що не мають власної зброї масового знищення. В нейтральних країнах Європи все чіткіше простежується тенденція до перегляду свого статусу. Це ще не пізно зробити. Членство НАТО принесе в Україну довгоочікуваний мир та безпеку.
Я б хотіла, щоб це була безпосередня дискусія, а не монотонні спічі, які інколи дають можливість поспати на задніх рядах. Тобто, щоб це була жива дискусія. Дійсно, Харків розуміє, що є мир і що є війна. Протягом сьогоднішньої ночі, після 8-годинного бою, загинуло 5 бійців Збройних сил України. Це старший лейтенант Тюменцев Олександр Володимирович, 78-го року народження. Молодший сержант Єфімов Віталій Ігорович, 98-го року народження. Солдат Шевченка Сергій Павлович, 74-го року народження. Серчан Сухінін Олександр Віталійович, 72-го року народження. А також внаслідок обстрілу загинув старшина Кривенко Денис Вікторович, 81-го року народження. Я прошу вшанувати пам'ять наших бійців, а також загинувшої вчора від рук окупанта 82-річної кримсько-татарської віджиє Кашки в Криму. Хвилиною мовчання. Дякую. Ми маємо зробити все від нас залежне, щоб врятувати нашу державу, наше майбутнє, наше сьогодення від агресора, який увірвався на нашу землю, який нав'язав нам війну у всіх її формах. Це і гібридна війна. І зараз, завдяки нашому досвіду, вже країни НАТО мають можливість вивчати механізми, які використовує Російська Федерація для досягнення своїх імперських амбіцій в демократичних країнах. Я зачитаю вам буквально 2 дні тому вижимку із інтернет-ресурса, ви все зрозумієте. Американський аналітичний центр Heritage Foundation пише наступну річ. Наступними тижнями президент США Дональд Трамп вирішить, чи схвалювати продаж американської зброї, включно з просунутим протитанковим озброєнням Україні. Росія вдерлась до України. Росія нелегально окупувала Крим. Росія спровокувала, а нині підтримує сепаратистський рух у Східній Україні. Росія – це агресор, а Україна – жертва. Будь-яка країна має право на захист. Починається доповідь, яка ляже на стіл президенту Сполучених Штатів, яка буде ознайомлена зі всіма країнами, які входять в цей Північно-Атлантичний альянс, і буде прийнято відповідне рішення. Це не просто союз, куди входять найбільш розвинуті країни світу. Це оборонний союз. Це союз, куди держави вкладаються коштами, закуповують відповідну зброю, комп'ютерне обладнання. Відповідні стандарти розробляють, як має діяти армія, як має діяти їхня логістика, які правила будуть застосовані в цьому союзі. Це союз, який охороняє безпеку кожної держави. Для Харківщини безпека – надзвичайно актуальне питання. 300 кілометрів спільного кордону із Російською Федерацією, 40 кілометрів від самої великої європейської площі до кордону із Росією. Ми з вами знаємо, як жити між миром і війною. Харків вибрав мир. Харків відстоює мир. Кожного дня ми з вами робимо все задля того, щоб убезпечити нашу область і рухатися соціально-економічним зростанням. Сподіваюся і впевнена, що сьогодні ми проведемо з вами цей час із користю. І дуже дякую нашим гостям за те, що завітали до нас на Харківщину. Дякуємо.